Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо робити сумку із намистин. Вона не дуже складна і робиться дуже швидко. Мені знадобляться намистини. У мене колір білий, діаметр намистин 8 мм. Ви можете брати будь-які намистини, які вам подобаються. Вони можуть бути більші або менші за мої. Але в такому випадку вам потрібно буде самостійно регулювати кількість рядів. Також мені знадобиться волосінь або жилка. В мене риболовна діаметром 0,4 мм. Відрізаю десь 1,5 метра жилки і починаю плести мою сумку. Спочатку я зроблю денце, а потім буду підійматися вгору і плести стінки. На один кінець жилки набираю 6 намистин. Закриваю їх у коло, і в мене виходить шестикутник. Із таких шестикутників буде складатися вся наша сумка. Цей перший шестикутник є центром мого денця. Тепер навколо цього шестикутника мені потрібно зробити наступний ряд шестикутників. На кожну намистину центрального шестикутника роблю ще один шестикутник. Я буду плести проти годинникової стрілки, тому на праву жилку набираю 5 намистин. Одна намистина в мене вже є з першого шестикутника. І в мене утворюється новий шестикутник. Лівою жилкою цепляюсь до намистини з першого шестикутника. І між двома кінцями жилок в мене вже є 2 намистини. Тому на праву жилку я набираю ще 4 намистини. Замикаю намистини в коло, і в мене вже з'явився другий шестикутник другого ряду. Мені залишилось зробити ще 4 шестикутники. Так само вдіваю ліву жилку до намистини центрального шестикутника. На праву жилку набираю 4 намистини і замикаю їх в коло. Аналогічно робимо 4-й і 5-й шестикутник. Щоб зробити останній 6-й шестикутник, мені потрібно замкнути коло. Для цього лівою жилкою чіпляюся до намистини з центрального шестикутника, а також чіпляю одну намистину першого шестикутника другого ряду. Між жилками в мене утворилося 3 намистини, тож направо я набираю ще 3 намистини і роблю останній 6-й шестикутник. Таким чином я закінчила другий ряд.
Аналогічно ми робимо третій ряд, але на вершинах шестикутника великого, який в мене утворився, я набираю одну намистину з попереднього ряду, а між вершинами я набираю 2 намистини. Таким чином, в третьому ряду в мене вийде 12 шестикутників. На цьому етапі в мене закінчилась жилка. І для того, щоб додати нову, мені потрібно закріпити цю. Одним кінцем жилки проходжуся по намистинам останнього шестикутника і зупиняюсь там, де 2 кінця жилки в мене виходять з сусідніх намистин. Тобто між жилками в мене не повинно бути намистин. Зав'язую подвійний вузол, гарно затягую і ховаю кінці в плетіння.
Беру новий відріз жилки, вдіваю в ту намистину, на якій завершила. І роблю останній 4-й ряд. Так само на вершинах чіпляюсь за одну намистину попереднього ряду, а між вершинами за 2. Завершую 4-й ряд, так само як і попереднє, і моє денце готово. Тепер я буду підійматися вгору і плести стінки. Щоб зробити стінки, нічого особливого робити не потрібно. Я так само роблю шестикутники, чіпляючись за намистини денця, але тепер я не зважаю на вершини. Тобто кожен шестикутник першого ряду стінки в мене чіпляється за 2 намистини денця. Ось я зробила перший шестикутник, далі в мене вершина, але я все одно набираю 2 намистини з попереднього ряду. І вже зараз видно, як цей ряд починає підійматися, утворюючи стінки моєї сумки. Завершую ряд так само, як і попереднє. Далі однією жилкою набираю ще одну намистину з попереднього ряду і так само роблю шестикутники, чіпляючи 2 намистини з попереднього ряду. Так робимо стільки рядів стінок, скільки вам потрібно. Я зробила 10 рядів, по довжині це десь 13 см. Денце в моїй основі досить тверде, воно гарно тримає форму. Але я покажу вам ще один варіант денця, яке можна зробити. Можна зробити ось таке денце, яке плавно заокруглюється. Якщо подивитися на мою основу, там чітко видно всі 6 кутів. Вони дуже виділяються. А у цього денця цих куточків не видно. Форма виглядає більш м'якою і заокругленою. Але така форма трішки менша, а також не так гарно тримає форму. Щоб зробити заокруглене денце, на 4-му ряді останньому на куточках мені потрібно зробити не шестикутники, а п'ятикутники. Тобто набирати не 4 намистини, а 3, щоб вийшов п'ятикутник. Завдяки цьому вже на останньому ряді моя основа почне заокруглюватися. Це єдина відмінність, далі стінки також робимо шестикутниками. Оберете варіант, який вам більше до вподоби. Тепер я хочу зробити нитку з намистин, на якій буде триматися моя сумка. Для цього я беру 2 карабіни і вже набрала необхідну кількість намистин. В мене довжина намистин вийшла десь 1 метр 10 см. Для цього я взяла
Відріз жилки 2,5 метри. Один кінець жилки складаю вдвічі і петлю вдягаю в карабін. Далі цією петлею огинаю весь карабін і затягую. З іншого боку роблю те ж саме. Далі цими жилками повертаюсь назад через всі намистини, доки кінці жилок не зустрінуться один з одним. Зав'язую подвійний вузол. Беру прозорий клей і змащую вузол, щоб він не розв'язався. Далі кінці жилок ховаю у намистини і ремінець залишаю, щоб клей висох. На цьому етапі можна взяти стрічку, просунути її в шестикутники верхнього ряду стінок і затягнути, зав'язавши бант. На цьому можна було б зупинитися, але в такому випадку все, що у сумці буде видно, по-перше, а по-друге, буде випадати. Тому я пропоную піти далі і зробити мішечок, який буде вставлятися в сумку. Для цього мені знадобиться два відрізи тканини різного кольору за розміром 43 см на 28 см кожен, або один відріз 43 на 54 см. Ці два відрізи я складаю лицем до лиця по довгій стороні, тканини фіксую булавками. Прокладаю строчку на швейній машинці шириною припуска 1 см. Шов обов'язково припрасувати, а також розпрасувати припуски на різні боки. Тепер знову складаю мою деталь лицем до лиця по довгій стороні і також фіксую булавками. Від центру відкладаю 4 см і 5 см в одну і в іншу сторону. Цей сантиметр по дві сторони я зашивати не буду. Там потрібно залишити отвори. Шов так само припрасовую, а потім припуски розпрасовую на різні сторони. Тепер потрібно зашити денце мішечка з одного і другого боку. На одній стороні треба залишити незашиту ділянку для того, щоб через цей отвір можна було вивернути мішечок на лицеву сторону. Тепер мені залишилося зашити кутики для того, щоб зробити денце мішечка об'ємним. Для цього шов денця поєдную з боковою стороною, фіксую булавкою. І тепер мені потрібно накреслити лінією перпендикулярно до бокової сторони, довжина лінії десь 8 см.
Прокладаю строчку по цій лінії і роблю це на всіх 4 куточках мого мішечка. Зайве на куточках зрізаю, залишаючи приблизно 1 см. Вивертаю мішечок на лицеву сторону через отвір для вивертання. Прокладаю строчку по верхній частині мого мішечка. Тепер поєдную 2 отвори, які я залишала в боковій стороні. Потрібно слідкувати, щоб вони не з'їхали відносно один одного. У верхній частині мішечка по колу прокладаю 2 паралельні лінії. Одна на відстані 4 см від верха, інша 5 см від верха. В мене вийшла куліса і залишилось вдягнути шнур у кулісу, а також зашити вручну отвір для вивертання. В мене вийшов двосторонній мішечок. В залежності від потреб я можу його вивертати на одну або іншу сторону. Кінці шнура можна дуже легко витягнути на іншу сторону. Ось такий мішечок в мене вийшов. Якщо його наповнити, він буде мати ось такий вигляд. Як на мене, такий мішечок для прозорої сумки – це необхідність, бо я не люблю, коли видно все, що в моїй сумочці. Обирайте той варіант сумки, який вам до вподоби. Я сподіваюся, у вас все вийде і бажаю вам творчих успіхів. До зустрічі!